Так, всім привіт! Покажу зараз, як працюють дозиметри Master 1. Так, на компас Adriano у нас тут вмикається ось так. Тут батарейки вже зразу встановлені, тут 4 штуки LR43. Після цього треба нажати кнопку пуск, щоб обнулити, скинути всі інформаційні сміття на екрані. Так, заберу джерела, подалі. Запускаємо. Якщо 4 батарейки у вас стоїть, то бажано їх розрядити трошки, пару днів включеним дозиметр потримати, не вимикати, щоб вони розрядилися. Бо дозиметр хоче 4,5 вольта, а там 6 вольт. Можна купити 3 батарейки LR44, то зразу буде працювати краще, але все одно вони йдуть завищеною напругою, тому їх краще розряджати. Так, ще далі відставлю джерело. Компас 6GS19, у мене тут фільтр також подалі відставлю. Так, от, поки показує трошечки завищені покази, бо батарейки занадто сильно заряджені. Треба їх розрядити. От. З батарейками нормальними по 1,5 вольтами і 3 штуки, то буде не більше 30 мікроенген, 0,3 мікрозіверта на екрані. Це норма міжнародна. Зараз в 2 рази більше, бо батарейки сильно заряджені, там 6 вольт. От 60. Тепер показую, як реагує на бета-випромінювання компаса Adriano. Натискаємо. От. Підносимо компас, зразу за 100 перевалило. І це слабке джерело бета-випромінювання. От, зразу 500, тобто сотнями миттєво зрозуміло, що місце радіоактивне. Далі GS19, це чисте слабке бета-випромінювання. От, запускаємо. І бачимо, зразу за 100 перевалило. Зразу видно, що місце забруднено. Все зрозуміло, все чітко працює. От. Тобто знайти джерело дуже легко, але якщо потрібні прям дуже точні покази, то треба батарейки розрядити до 4,5 вольт, щоб показували фон планети. Дуже-дуже слабкі випромінювання, такі, що дуже слабкі прям. Щоб показувало дуже точно. Зараз трошки завищені, як бачите. При нормально розряджених батарейках буде не більше 30 на екрані. Зараз 46. От. Так. З цим розібрались. Все. Протестували. Чудово знаходить радіацію. Все супер. Так, далі. Наступний вмикаємо, заміряємо поки фон. Тут у нас 3 штуки LR44, але вони також з заводу йдуть завищеною напругою більшою, ніж потрібно, і їх також бажано трошки розрядити до 4,5 вольт, щоб покази надзвичайно слабкої радіації були дуже точні. Так, 13. Бачите, тут таких завищених показів немає, бо батарейки не 6 вольт, а 4,5. Нормально от показує. 19 мікроенген в час, це правильно. Фон. Ці навіть розряджати не потрібно. 3 штуки нормально. 4 штуки забагато батарейок. Але зараз Китай нічого не привозить, і ще не буде привозити пару років через море і літаками точно.
Тому, якщо немає в кіосках тих, що по 3 штуки, ось таких, щоб нормально показувало, сміло беріть 4 штуки LR43, просто їх розрядите, ну, лишите вимкнений дозиметр на пару днів, і вони стануть 4,5 вольта і будуть отак показувати правильно, чітко. Дивимося, як знайдемо швидко бета-джерело. От миттєво знайшли, от за 100 зразу перевалило. Миттєва реакція, все супер. Далі чисто бета випромінюють GS19 світофільтра. Також от миттєва реакція. Зразу перевалило за 30. Зразу за 100 перевалило. Все чудово, чудова реакція працює. Це вже зразу готове, не потрібно навіть розряджати, бо тут 3 батарейки. Далі тут 4 батарейки. Також потрібно їх розрядити. Вмикаємо дозиметр. Заміряємо спочатку контакт, заберу джерело. Оці вже трошки розряджені, я розрядив, потримав включений дозиметр. Але ще бажано розрядити трошки. Так, от природний фон заміряв скільки? 26, вже 26 мікрорентген. Ну я ще проніс компас зверху, тут попливало. Тепер міряємо джерело, дивимося, як він знайде радіацію слабку. Так, от. Підношу. Миттєво за 100 перевалило. Ми знайшли джерело на безпеку. Далі перезапускаємо GS19, підносимо. От, зразу за 30 перевалило. Все, знайшли забруднення. От за 100 перевалило. Миттєво реагує, зразу показує небезпеку, все супер. От. Головне одне пам'ятайте, якщо у вас 3 батарейки ви купили в кіоску, вони товстіші, вони називаються LR44, то вони зразу буде вам показувати, ну, завищених показів не буде. Зразу він показує навіть самі слабкі забруднення радіації. Якщо 4 купуєте, то тут вже по 1,5 вольта вони кожен, тут буде 6 вольт, трошки більше, чим треба дозиметру, він хоче 4,5, так якось тут. Тому розрядити треба пару днів вимкнений дозиметр, лише він розрядяться з 6 вольт до 4,5 і буде дуже чітко показувати. І, до речі, ось ці 3 штуки LR44, вони з заводу, китайці трошки браковані роблять, ну, бо це дешеві батарейки, вони там по 2 гривні завжди були за штуку. Зараз ціна, звісно, це виросла десь там в 5-8 разів. То вони також завищеною напругою йдуть, і їх бажано розрядити трошки. Потримати просто дозиметр ось так вімкненим, ось в такому стані 1-2 дні. І все супер буде. От. Потім будуть покази, ну, не буде завищені взагалі. Але навіть з завищеними з 4 батарейками можна легко користуватися, бо орієнтуйтесь так. Якщо перевалило на екрані за цифру 100 мікрорентген або 1 мікрозіверт в годину, значить небезпечно все, ви знайшли джерело. Будь-яке слабке джерело фонить на сотні мікрорентген в час. А фон природній навколо, він стрибає від 5 мікрорентген в час до 30. І це норма. У вас на екрані може бути показувати при 4 батарейках природній фон підстрибувати, ну, максимум, до 60 мікрорентген. Ось так орієнтуєтесь. Все. Всім до нових зустрічей. Ось цей треба розрядити. Бачите, він показує більше. Але на джерело реагує миттєво. От. Тобто природній фон він ніколи більше, ніж
один мікрозіверт не покаже, а джерело зразу от показує, бачите? 3-4 мікрозіверти, 5, ну тобто сотні мікрорентген в секунду зразу вилітає. Все чудово. Все, всім до нових зустрічей.